Десятикласниця Яна цьогорічного літа вступатиме до Львівського коледжу. Для вступу їй потрібно виправити паспорт у формі ID-картки. Таку умову абітурієнтам поставили у міністерстві, каже керівник освітянського департаменту краю Олег Фасоля. Громадяни, яким виповнилося 14 років, повинні відповідно подати паспорт у вигляді ID-картки. Особам, яким на 1 травня 2018 року ще не виповниться 14 років, можуть як документ подавати свідоцтво про народження, як це було в попередні роки. Оформляють паспорт за місцем реєстрації. Для цього у 23 територіальних підрозділах міграційної служби області встановлене обладнання для виготовлення ID-карток, каже речниця відомства Лілія Квятковська. В особи повинен бути пакет своїх документів, обов'язковим це повинно бути свідоцтво про народження, це повинен бути ідентифікаційний код, довідка про місце реєстрації і, звичайно, паспорти батьків для того, щоб перевірити належність до громадянства. Дев'ятикласникам, які вступатимуть на молодшого спеціаліста, варто заздалегідь потурбуватися про отримання ID-картки, врахувавши при цьому законодавчо встановлені терміни. Паспорт громадянина України виготовляється за 20 робочих днів, це в звичайному порядку, і за 10 робочих днів, це в терміновому порядку. В обласному центрі здавати документи на отримання паспорта міграційники пропонують через електронну чергу. Щоправда, офіційний сайт відомства повідомляє про відсутність вільного часу на це. Тож прохання потурбуватися про документ заздалегідь не безпідставне. До слова, перший паспорт громадянина України нового зразка для тих, хто досяг 14-річного віку, виготовляється безоплатно. Ольга Нісм'янова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.